за хуйня, гості дорогі? Від хати до хати весела новина! У Москві шлях трапив з курми осина! Накриті столи щедро, дуже багато, святкує весь світ, кожнісінька хата. Тратяться гроші і долар, і злотий, радіє планета, що Путін 200-й! До душі, картку діставайте, побезнало козакам, гроші закидайте. Збираємо на кіно. Похорон Путіна. Караоке, комедія. Вдаримо по руському духу українською комедією. Сію тобі в очі, сію проти ночі. Буде тобі враже, так як відьма скаже.